зараз буде трішки боліти. Так, вдихнув глибоко. Розумієш, не хочу тебе обколювати, тому що тут нема потреби обколювати. Краще ми аерозольку тобі. Так, ти зараз мені ще поверни більше голови. Боляче сильно? Ну давай буду підколювати тоді, якщо сильно боляче. Та не сильно, я тільки сказав. Є неприємно. Все, ліпно, все. Так, відтік я тобі зробила. Зараз я тобі кладу мазь. Мазьову пов'язку, так. І ти до мене потім вечірком підходиш. І... Якщо треба, ми тобі задренажуємо його, добре? Угу. Будемо бачити, що там, як. Зроблю тобі дренаж, закладу, і будеш до мене ходити на прив'язки. Усьок? Угу. Тоді ми зробимо тобі внутрішньому анестезію, не поверхневу, щоб я більше відкрила і щоб поклав дренаж, щоб ти не мог вдавався. Да? Але... Ти ще положи, я зразу тобі зроблю з другим порядок, щоб воно не повторювалося. Так, тихенько. Пече? Трішки пече. Нам би сюди кондиціонер. Переважно, але ми би зробили це з антибіотиками зразу. Різ ще поверни, будь ласка. Вечером до мене приходиш, так? З 3 до 4 на навчання, десь після навчання можна бути. Ти можеш десь годину 7-8, вона прийде. А, добре. Добре? Так, зараз легесенько піднімаєшся. Легенько, не повся. Нормально голова не крутиться. Добре. Потім я тебе чекаю. Подивимося, якщо там не відкрилося вона, то я тобі тоді обколю. Хорошо? І ми видалимо повністю його.